Отже, сьогоднішній візит дуже приємний привід. Це відкриття центру консультаційного для осіб, які стали жертвами домашнього насильства. І чому привід? Тому що насправді причин для того, щоб відвідувати Одещину і місто Одесу, зокрема, з добрими новинами, є достатньо. Станом на сьогодні місто Одеса і Одеська область одне з тих кращих регіонів, де реалізація закону про запобігання і протидію домашньому насильству відбувається дуже якісно, дуже злагоджено, і приємно, що всі структури, зокрема поліція, соціальні структури, служби справах дітей, центри соціальних служб, управління департаменту соціальної політики, управління юстиції, суди, заклади і установи освіти і охорони здоров'я працюють дуже злагоджено, взаємодії між собою для того, щоб реагувати відповідно до закону. Що це означає відповідно до закону? Закон передбачає 4 складові. По-перше, попередження виникнення домашнього насильства. По-друге, якісне реагування у взаємодії між собою усіх структур. По-третє, якісне надання послуг. А по-четверте, притягнення до відповідальності тих осіб, які чинять домашнє насильство. Цей центр – це центр консультативний. Тут отримати допомогу можуть усі мешканці міста Одеса, незалежно від того, чи вони зареєстровані, чи вони просто проживають, чи вони тимчасово перебувають. І в такому форматі, в такому якісному, прекрасному форматі, після прийняття закону на Одещині ми відкриваємо такий перший центр, але в менш спрощеному вигляді. Такі центри повинні існувати і існують також в інших громадах Одещини. Єдине, що кажу, що цей створений відповідно до усіх вимог закону про запобігання і протидії домашньому насильству, так само в відповідності до підзаконних актів уряду України. З приводу інших регіонів, скажу, що так, Одещина сьогодні може говорити про добрий приклад для інших, і, зокрема, в тому, що стосується взаємодії з правоохоронними органами, особливо з судами і з прокуратурою. Дуже важлива роль саме судів, прокуратури, поліції, тому що серед новел закону, який був прийнятий в 2017 році, в грудні 2017 року, і набрав чинності в січні 2018-го, є те, що працівник поліції має право виписати так званий терміновий заборонний припис у випадку виїзду на факт насильства, яким заборонити кривднику протягом 10 днів спілкуватися з жертвою. Окрім того, ще однією новелою є обмежувальний припис. Це документ, це рішення, яке приймається судом. І може заборонити рішенням суду можна заборонити кривднику впродовж піврічного терміну спілкуватися з жертвою. І що знаково, що таке рішення суддя зобов'язаний розглянути впродовж 72 годин після звернення особи, яка страждає від домашнього насильства. Тому дуже важлива роль взаємодії якраз служби справ дітей, центрів соціальних служб, шкільних психологів, працівників освіти, охорони здоров'я, управлінь соціального захисту. З поліцією, з судами і з прокуратурою. На Одещині це є. І в місті Одеса, зокрема. І насправді це дуже приємно.